3 роки і 7 місяців колонії поселення. Такий вирок українському активістові Володимиру Балуху повторно виніс підконтрольний Росії Роздольненський райсуд окупованого Криму. Суддя також оштрафував українця на суму 10 тисяч рублів або майже 177 доларів. У залі суду Балуха взяли під варту. Перед оголошенням вироку він звернувся до українців. Не на смерть йдемо. Не на смерть ідем. Я думаю, що незабаром з'ясується. Я тільки Україні хочу побажати не здаватися, вести боротьбу саме за те, що вже стільки життів поклали. Причому переважно найкращі люди цієї країни. Правозахисники упевнені, що Балух став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію. Співробітники ФСБ Росії затримали українця в анексованому Криму у грудні 2016-го. При цьому заявили, що на його рищі його будинку нібито знайшли 90 патронів і кілька тротилових шашок. У коментарі UATV керівник кримської правозахисної групи Ольга Скрипник зазначила, що суддя винесла заздалегідь незаконний вирок, проігнорувавши всі подані докази про невинуватість Балуха. Суддя Тедеєва проігнорувала всі докази невинності Балуха, а також представлені докази того, що Віктор Палагін, глава ФСБ Криму, і інші співробітники ФСБ та поліції фальсифікували так звані докази в цій справі, підтримала позицію прокуратури і незаконно позбавила Балуха свободи. Біля Верховної Ради України пройшла акція «Стоп реванш». Близько сотні демонстрантів вимагали ухвалити проект закону про забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. Також учасники акції вимагали винести на голосування пропозицію про посилення санкцій проти Росії і посилення покарання за колабораціонізм. На знак визнання Росії країною-агресором активісти підпалили георгіївські стрічки та ті, що імітують російський триколор. Сьогоднішнє символічне спалювання георгіївських стрічок, колорадських, спалювання російського прапора означає тільки одне. Ми хочемо, щоб Україна нарешті очистилася від російського впливу, від російського капіталу, від російських олігархів і тих політиків, які досі обслуговують їх інтереси. І, як на мене, це те питання, яке мусить об'єднати і українське суспільство, і справжніх українських політиків. Уперше в історії відразу 4 українські тенісистки зіграють у другому колі Australian Open. Еліна Світоліна, Катерина Бондаренко, Марта Костюк та Леся Цуренко. Остання подолала у вівторок стартовий бар'єр, обігравши росіянку Наталю Віхлянцеву з рахунком 3-6, 6-3, 6-4. У другому колі українка зіграє з Агнішкою Радванською з Польщі. Ігровий день 17 січня на 3 різних кортах Мельбурна відкриють Еліна Світоліна, Катерина Бондаренко і Марта Костюк. У чоловіків Олександр Долгополов зіграє з австралійцем Меттью Ебденом. Поки що в одиночному розряді в українців лише одна втрата – Катерина Козлова.